Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. У 12 людей, які отруїлися в тернопільському ресторані, виявили сальмонельоз. Про це сьогодні повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, вони знаходяться в інфекційному стаціонарі Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Епідрозслідування та протиепідемічні заходи щодо спалаху сальмонельозу продовжуються. Ми зателефонували до завідувачки інфекційного відділення, де перебувають хворі, Оксани Кадубець. Вона розповіла про їхній стан. Сьогодні ще поступила 12-та пацієнтка того вогнища, в якої вже є виділена сальмонела. А з тих, які в нас є на стаціонарному лікуванні пацієнти, у сімох вже бактеріологічно підтверджений діагноз. Тобто є посів калу, якому виділена сальмонела ентерітідіс. Ті ще двоє, що пізніше поступили, троє, ну то результати ще в роботі. Але є їхній скринінг ПЛР-підтвердження, то ще інше обстеження робили, яке також підтверджує, ну і вони з одного вогнища, що в хворих є сальмонельоз. Там хворих 5 пацієнтів перебувають в задовільному стані, ну і виходить 6 пацієнтів ще потребують стаціонарного лікування і стан їх середньої важкості. Нагадаю, 2 жовтня тернопільські правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Цей факт, каже Сергій Крета, слідчі тернопільського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астряб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астряба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, ну, не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота, пронос. Знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто, заливне і печінка, то найбільш було вірогідно. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла зовсім, ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться. Наразі ресторан, у якому отруїлися люди, зачинений, повідомила речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. За її словами, результати аналізів у Держпродспоживслужбі будуть у понеділок. Тернопіль на 5-му місці серед 24 обласних центрів щодо публічності органів самоврядування. Дослідження органів місцевого самоврядування в усіх обласних центрах країни проводила громадянська мережа «Опора». Це результати за 2018 рік. За словами координаторки «Опори» в області Ольги Галушки, індекс публічності роботи Тернопільської міської ради становить 74%. Він майже на 9% вищий, ніж у 2017 році. Координаторка громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповідає, як визначали індекс публічності. Моніторили діяльність окремо міського голови, виконавчих органів міської ради, а також депутатів. Кожне запитання мало свою вагу. Так, наприклад, якщо запитання стосувалося оприлюднення біографічних відомостей на сайті, це була менша вага питання, але якщо це стосувалося публікації звітів, це, звичайно, мало більшу вагу питання. Публічність міського голови оцінили в 75,1%, публічність виконавчих органів – 76%, і публічність депутатів міської ради – 71,1%.
Комунікаційниця громадянської мережі «Опора» Марія Домська досліджувала прозорість діяльності депутатів Тернопільської міської ради. Індекс публічності – 9-те місце в загальнонаціональному рейтингу. За словами Марії Домської, позитивно, що на сайті міськради є профайли депутатів і їхні контакти. Каже, були й негативні показники. Є графіки прийому громадян і в рамках дослідження теж намагалася відвідати максимум приймалень депутатів міської ради. На жаль, не всіх депутатів було у день прийому і в години прийому. Не всіх я змогла так застати на своєму місці. Дуже прикро було, що інколи в тих будинках, де би мали бути приймальні, а це більшість школи чи коледжі, мені працівники повідомляли, що приймальня була вже тут давно, а зараз прийом вже так активно не здійснюється. І були по окремі випадки, коли ніхто не знав про те, що там є приймальня. Також, за словами Марії Домської, на сайті міськради відсутня інформація про використання коштів депутатських фондів для потреб громади. Начальник відділу зв'язків з громадськістю міськради Мар'яна Зварич це прокоментувала так. Щодо коштів про депутатські фонди, хочу зазначити, що в міській раді таких фондів не передбачено. Ми, в принципі, запити опори, ми це писали, що таких фондів просто немає, відповідно, звітування по цих фондах теж немає. А по інших питаннях ми, звісно, ознайомимося і будемо працювати над всіма питаннями, за всіма зауваженнями, для того, щоб наступного року як мінімум не втратити, а як максимум покращити наші показники. Найвищі показники відкритості у 2018 році у муніципалітету Івано-Франківська. За підсумками вимірювання індексу публічності 2017 року, Тернопіль належав до категорії міст із задовільним рівнем публічності у 2016 і 2015 роках із низьким, розповіла Ольга Галушка. За її словами, проект «Індекс публічності місцевого самоврядування» реалізовується вшосте. Система показників індексу публічності розроблена на основі українського законодавства і міжнародних стандартів у сфері публічності муніципальної влади. 65 тернопільських вчителів відзначили з нагоди Дня працівника освіти в Українському домі «Перемога». Це педагоги нової української школи, вихователі дошкільної освіти, вчителі, учні яких склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів, та освітяни, які читають лекції колегам, розповіла новинам начальниця відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Тернопільської міської ради Ірина Сум. За її словами, педагоги отримали подяки, відзнаки, подарункові сертифікати і грошові нагороди від 500 до 1500 гривень. Марію Клименко, заступницю директора класичної гімназії, відзначили у номінації «Педагогічний успіх». Всього у цій категорії нагородили 16 педагогів. Успіх педагогічний, перш за все, це в роботі з дітьми, з педагогічним колективом, який завжди приносить і певні ставить завдання, і вирішення їх. Тернопільська класична гімназія сьогодні пріоритетним напрямком своєї діяльності має міжнародну співпрацю. Ми працюємо в міжнародних проєктах «Школи-партнери майбутнього», це ініціатива Федеративної Республіки Німеччини, а також проєкт, в якому беруть участь наші діти і вчителі, це «Етвінінг». Подяку міського голови та грошову премію отримала заступниця директора 25-ї школи Надія Дужа. Ми багато практикуємо інноваційних форм і методів проведення. Є також вчительський клуб, де ми є школа сучасного вчителя, де ми проводимо різні форми з користю для педагогів нашого закладу. Ви отримали грошову нагороду. Якщо не секрет, куди витратите гроші? Ви знаєте, я ще не думала конкретно, але я думаю, що вони підуть з користю. З користю для мене. Методист Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Леся Гапон розповідає, у яких ще номінаціях нагородять вчителів. У номінації «Учитель учителів» нагороджуватимуть святковими такими статуетками сови, оскільки сова в нас є символом свята. Відзнаки отримають у номінації «Майстер-шеф» та в номінації «Сучасний вихователь» закладів дошкільної освіти міста. Чимало нагород буде вручено на сцені для вчителів, які стали кращими у таких сферах. Упровадження нової української школи, міжнародні відзнаки, учителі, які підготували учнів 200-бальників, педагогічні працівники, наприклад, у номінації «Відданість професії».
професії, будуть нагороджені за особливі успіхи, за особливі результати. У тернопільських школах працює близько 5 тисяч педагогів. Про критерії для нагородження розповідає начальниця управління освіти і науки Ольга Похиляк. Було дуже непросто, скажу вам чесно, щоб кращих з кращих, це ті, хто з року в рік дає нам 200-бальників, я мову веду про вчителів. Це ті, хто, я говорю вже зараз про вихователів, ми організовували конкурс, вибрали найкращих. Ми організовували конкурс на кращого кухаря, який за такими новими стандартами підходив, готує таку їжу, щоб вона не тільки була смачна, а й відповідно виглядала, і вони всі будуть сьогодні поціновувати. Вони отримають суми, вони зможуть піти для них готові відкриті двері ресторанів на святкові обіди, вечері. Вони отримають сьогодні сертифікати, вони отримають запрошення в драмтеатр. Вітав вчителів на сцені гурт «Баби». Це колишні викладачі із Тернопільського центру профтехосвіти. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині працює понад 40 тисяч педагогів. Вони навчають близько 120 тисяч учнів, розповіла начальниця управління освіти області Ольга Хома. День працівників освіти або День учителя – це професійне свято українських педагогів, яке відзначають із 1994 року щорічно у першу неділю жовтня. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.